Зустріч відбулася за ініціатив громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Її директор Михайло Золотухін каже, це зібрання – своєрідна робота над помилками. Как мы знаем, есть победители, можно праздновать, а теперь наступают будни. Теперь нужно решить, как сделать так, чтобы очень комфортно были реализованы эти проекты. С другой стороны, мы хотим сегодня проанализировать, насколько были подводные камни условия конкурса, чтобы новый конкурс, который будет объявлен в апреле, был учтены эти всякие вопросы. Как выявилось, незадоволенных было чимало. Закончился он. Где распоряжение? Где документ, который пошел во все структуры? Где ответственные люди по реализации, которых четко написано, что у них это мило? Где приоритеты должны быть расставлены? Сейчас есть представители экономического управления? Где общественная площадка? Вы их приглашали. Но... То есть они проигнорировали? Автор одного з проєктів Олексій Довгих зауважив, серед тих, хто подавав свої ідеї, було чимало закладів освіти. Вважає це неприпустимим, адже їхні проєкти доступні не для всіх жителів Миколаєва. У нас дуже багато було проєктів, які подані закладами освіти. Ми розуміємо, що багато років в нашому місті нічого не робилось ні за спортивними майданчиками в закладах освіти, ні з їдальнями, ні з туалетами. Багато людей намагалося за рахунок громадського бюджету зробити так, щоб в їх освітніх закладах були ці моменти влаштовані, створені. Ще один автор-переможець Денис Барашковський запропонував внести зміни до положення конкурсу, зокрема в розділ 6 пункт 11. В ньому йдеться, що у разі нестачі коштів на реалізацію одного з проєктів переможців, до уваги береться наступний, вартість якого не призведе до перевищення передбаченої суми коштів. Ми не звернули увагу на цю тонкость, але це дійсно маразм, тому що треба обов'язково додати сюди, якщо автор наступного проєкту не готов уменьшить смету. Обязательно надо дать людям, которые проголосовали. Ведь победил не автор, проголосовало 685 человек за наш проект. Да? То есть мы, получается, должны бросить их и дать следующим. На зустріч завітала також член Координаційної ради громадського бюджету Антоніна Галкіна. Вона зауважила, що в експертній раді було замало громадських діячів та пересічних миколаївців, які зацікавлені у розвитку міста. Експертна група. Вона состоїть з 34 чоловік. Із них 6 чоловік, всього, думали, 6 чоловік не є посадовими особами, тобто должностними лицами. Да? Вот. І всього 3 чоловіка – представителі общественности. Вот представьте собі, з 34 чоловік. На самом деле, вот такой подход, он и заложил вот все, что, о чем говорили выше. Обговорення тривало 1,5 години. За цей час учасники розглянули рецепти впливу громади на вчасне фінансування проєктів та зібрали пропозиції щодо нормативно-правового забезпечення нового конкурсу «Громадський бюджет». Планують написати звернення до тимчасово виконуючої обов'язки міського голови Тетяни Казакової. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.